В Україні стало дорожче відійти на той світ. Якщо раніше найдешевший похорон обходився у 3000 гривень, то зараз ціна стартує від 5. І це за умови, що проводити людину в останню путь доведеться навіть без вінків. Бо ціна штучного складає аж 1000 гривень. І живих квітів у 10 разів більше. По-людськи поховати родича обійдеться вже в 15 тисяч. Директор ритуального агентства каже, був змушений підняти ціни, інакше би фірма просто не вижила. Збільшилася оренда приміщення, збільшилася вартість електроенергії, тобто піднялося і комунальні послуги, звичайно, тоді ми піднімаємо, прораховуємо вартість. Звичайно, це вплинуло і на робітників, тому що необхідно виплачувати більшу заробітну платню. Викласти такі гроші на поховання нині можуть далеко не всі. Тож ритуальні фірми навіть почали працювати у розстрочку. Утім, все ж тримають товари і для ВІПів. Наприклад, є труни за 80 тисяч гривень. Бачите, постіль така, такий двохстурчатий саркофаг, восьмигранний. Дуб, ручна робота. В астрономічну ціну нині обходиться і весілля. Мінімальне на півсотні гостей коштуватиме аж 200 тисяч гривень. Це удвічі більше, ніж торік. Подорожчало все – від банкету до послуг флористів, фотографів та ведучих. Тож все більше молодят урізають витрати і організовують свято самостійно. Часто економлять на зіркових, запрошених та декорі. Какие-то услуги люди начали отказываться, но я же говорю, что скорее это можно назвать, что они начали праздновать без излишеств. То есть, например, если раньше заказывали много звезд, допустим, то сейчас или вообще не заказывают звезд, или заказывают одну звезду. Или, допустим, там не так сильно много уделяют внимания стилю, как раньше. Там много цветов, сейчас намного меньше, просто хотят стильно, красиво и так далее. Я думаю, что процентов на 20 понизился рынок. Не змінилися ціни, хіба що у секс-індустрії. Інфляція не вплинула на прайс столичних повій. Мінімальна послуга коштує 300 гривень, а година насолоди обійдеться клієнту у 700 гривень. Плюс традиційно доведеться доплатити за сауну. Работаєте? Так, работаю. Чого? Якщо в машині 300 гривень. Скільки? Час 700. В машині чи де? Ні. Незважаючи на стару ціну, клієнтів у Путан, схоже, поменшало. Дівчата заохочують чоловіків, як можуть. Пожалуйста, не виїжджайте. Да. В українському аналітичному центрі підтверджують, українці і справді економлять на всьому. Менше користуються послугами прибиральниць, нянь та салонів краси. Крім того, по мірі можливості відмовляються від одягу. Тож учорашні бутіки з відносно недорогим ширпотребом були змушені переформатуватися під секонд-хенди. Економлять наші співвітчизники і на продуктах. Українці почали економити на їжі. Перш за все, менше почали купувати риби, суттєво менше. На сьогоднішній момент фактично от ви зараз рибні делікатеси можете знайти, але або вони дуже старі, або їх дуже мало. Фрукти почали купувати дуже нову. Є люди, які купують 1-2 лилибода. Це ж, знаєте, для продавців це збитки одні. І дійсно, зараз українці почали, наприклад, якщо раніше м'ясо купували свинину, зараз більше купляють. І дешевше, воно дешевше. Не зменшили свої витрати українці хіба що на ліки, зазначають в аналітичному центрі. Їх купляють навіть більше, ніж будь-коли. Спеціалісти запевняють, найближчими роками зміни ситуації чекати не варто. Ціни ростимуть, а споживачі товарів і послуг продовжуватимуть економити. Покращення аналітики обіцяють хіба що 2023-го.